Хоп в кухні. Бонджорно а тутті. Не бойтесь, що в найбільшу суботу не видать саучос хебло по воску. Іно буде по шлюнську, але це шік воскего. Боже, як там є у піцері у Батмана, як там видите ten напис в тилу на безуху, ну то треба теж спробувати зробити піцца. Але то буде така піцца з елементом шлюнським. Піцца крупньочоза. Крупньочоза. Субота, 10.12. Радіо пікари. Хоп в кухні і піцерія у Батмана. Запрошуем. А ты можешь сказать, что упредить, потому что я еще не знаю. Можешь себя обудить. Окей. Okay.